16 серпня 2023 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України, застосувавши крилаті ракети та дрони камікадзе типу Шахет-136-131. В результаті бойової роботи Сил безпеки та оборони України знищено дві крилаті ракети Х-35, Х-59 та 16 ударних дронів рашистів. On August 16, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the two Ha-35, Ha-59 cruise missiles and 16 attack drones of the Shahed-136-131 type that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.